Ви знаєте, я б хотів почати сьогодні слово, це не є частина теми, але тим не менш, це дуже важливо. Знаєте, Біблія говорить нам, що там посилання до євреїв, 10 розділ, 29 вірш, говорить нам, що праведний вірою жити буде. Праведний вірою жити буде. І знаєте, є багато людей, які цитують не тільки це місце з Біблії, говорять багато про праведність, але я б хотів, знаєте, сьогодні зупинитись і спочатку сказати, а що таке є праведність? Ви знаєте, я коли пояснюю людям, що таке праведність, я розумію, що є багато віруючих людей, які там собі, знаєте, вони придумали якісь такі визначення цього слова. Але насправді, друзі, що є праведність? От я записав для вас. Праведність в християнстві – це стан зовнішнього та внутрішнього життя людини, що узгоджується із законом Христовим, викладеним у Євангелії. Ви знаєте, я б сказав, праведність – це цілісність натури людини. Коли твоє внутрішнє і зовнішнє життя, вони вірять одне те саме, і вони узгоджуються з Євангелієм. Вони узгоджуються з тим, що написано в Євангелії. Знаєте, буває інколи людина приходить до церкви, вона каже, мені якось так, мені це незручно, я не можу вдягти це на своє. Послухайте, друзі, що таке праведність, простими словами? Це коли правда Божа, вона для тебе значить і важить більше, ніж твоя власна правда. Ніж твоя власна думка. І твоє внутрішнє і зовнішнє життя, вони цілком узгоджуються з Божою правдою. Оце є праведність, це є життя у праведності. Знаєте, є багато людей, які не можуть ходити дійсно до церкви, бо для них те, що відбувається, те, що вони чують, воно їм, знаєте, скажу так, не наче п'яте колесо. Не наче п'яте колесо, і не запасне колесо, повірте. П'яте колесо у машині, воно їм не треба, воно їм заважає навіть. Воно їм таке лишнє, я б сказав. Але Біблія говорить нам, друзі, що праведність – це саме той стан, без якого жоден з нас, праведність і святість, без цього ми не побачимо Бога. Не існує відносини життя із Богом. Ну що ж, давайте почнемо. Минулого разу я хотів проповідувати цю проповідь, на жаль, не вийшло, тому що Дух Святий, в нього є свої корективи, але сьогодні я б хотів проговорити про це. Тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Давайте подивимось. Тримайся цих заповітів. Тримайся цих заповітів. Знаєте, коли я пам'ятаю, коли я починав свої там відносини з військовою, скажімо так, частиною свого життя, одна з перших книжок, яка потрапила мені до рук, вона називалась «Устав Збройних сил України». Хтось чув, да, про таку книгу? Ну, цікава книга. І знаєте, там цікаво, є преамбула, є вступ до цієї книги. І вступом до цієї книги є такі слова. От послухайте уважно. Все, що викладено в цій книзі, можливо, це такий вільний переклад українською, російською, я б сказав точно, як було, бо ти вивчаєш це на пам'ять, взагалі, ці слова. Так от, преамбула приблизно звучить українською так, що все, що викладено в цій книзі, воно, за нього заплачена ціна крові прийдешніх поколінь. Тобто, там є мудрість прийдешніх поколінь. І, знаєте, все, що там написано, воно написано не наче слова. Але якщо ти дійсно зрозумієш, що там написані інструкції, які або врятують тобі життя, або дадуть тобі взагалі змогу жити. Якщо ти береш ті інструкції, які там є, для багатьох воно таке, знаєте, що це там, таке, бла-бла-бла. Ні, друзі, насправді там дуже важливі речі. Дуже важливі речі, які одного разу, однієї миті, одного дня, вони дійсно можуть врятувати тобі життя. Скажіть, будь ласка, чи не має бути таким самим відношення, або навіть більшим, глибшим, ще відношення християнина до Слова Божого? До всього, що викладено у Слові Божому. Я вірю в це, друзі. Знаєте, я сприймаю Біблію буквально, я сприймаю її, як, можна сказати, навіть інструкцію для життя. Для багатьох людей це корисні поради. Ні, для мене це не так, для мене це інструкція життя. Знаєте чому? Тому що вона, за нею сплачена кров'ю прийдешніх поколінь. Кров Христа, друзі, є. Кров Христа, вона пролилася за те, що викладено у Слові Божому. Хто я, щоб знецінювати, щоб говорити, що це лише корисні поради, непогані, гарні поради. Ні, друзі, це не поради, це є заповіти. Знаєте, що таке заповіт? Це сума життя людини. Це сума, це те, що він каже, оце моє життя, це те, чого варте моє життя. Тому, друзі, ще раз тема, тримайся цих заповітів. Про які заповіти йде мова? Давайте поговоримо про це. І так, давайте відкриємо з вами книга приповістей Господніх. Да, вимикайте, будь ласка, телефони, друзі. Дякую. Книга приповістей або приказ Соломона.
Тут написано такі слова, перший розділ, першого по п'ятий вірші. Це приказки Соломона, Давидового сина, царя Ізраїлю. Вони написані, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб осягнути зміст висловлювань, які ведуть до розуміння. Вони допоможуть дістати науку і прозріння, праведність, справедливе і чесне життя, щоб дати нелукавому прозорливості, молодим знання та розважливість, нехай мудрий теж почує і набереться знань, а розумний дістане поради. Чи не про це ми зараз говорили, друзі? Бачите, Слово Боже, воно несе в собі цю здатність. І я б хотів дуже, щоб як християни, кожен з нас, як християнин, щоб ми зрозуміли, друзі, ще раз, Слово Боже – це не альтернативна думка. От послухайте мене зараз. Слово Боже – це не думка альтернативна вашій. Це не альтернативний погляд на життя та реальність. Це не альтернативні ідеї, з якими треба ознайомитись. Хто з вас колись, можливо, читав Ніцше, або, я не знаю, Ерік Фром, там, чи ще якихось там філософів? Хто читав? Ось це альтернативна думка. Справедливо, несправедливо. Хто його знає? Це їхня думка, це моя думка. Коли ти читаєш Слово Боже, друзі, це не філософія. Слово Боже – це і є життя. Це є саме життя. Саме тому Соломон, один з наймудріших людей, Бог через Соломона, наймудрішу людину. Знаєте, чому Бог обрав Соломона, друзі? Я вважаю, персонально я особисто думаю, що Бог обрав Соломона, наймудрішу людину, для того, щоб всі наймудріші сказали, ні, ну треба дослухатись. Бо знаєте, інколи ти спілкуєшся з якимось таким мудрим християнином, він каже, ну це ваша думка, а моя думка інша трохи. От я думаю, якби Соломон сидів, ви знаєте, що він найрозумніший, найбагатший. Ну, як показала решта життя, трохи серце його захлинулося цим, і він став трохи найтупішим наприкінці свого життя. Але знов-таки, теж для того, щоб ми зрозуміли, що навіть якщо ти найрозумніший, то тим є дуже величезний ризик одного разу зробити тупі вчинки. Розумієте, да, про що я? Так от, друзі, цей Соломон, він пише отакі прості слова. Він каже, дослухайся до цього. Так от, я, користуючись сьогоднішнім сленгом, хочу сказати, книга «Проповісти Соломонова», друзі, це не корисні блогерські поради. Знаєте про це? А давайте зробимо маленький тест. Хто з вас голову обгортав фольгою? Чи телефон? Нема таких? Чи модем там фольгою? Нема таких? Бо є люди такі, знаєте, їм там кажуть, щоб не було опромінення, треба голову фольгою обернути. І ти дивишся, деякі люди, послухайте, ну, як би це не було дивно, вони роблять це. Воду заряджають, да, ну, послухайте, пасти заряджають, там все. Роблять корисні блогерські поради. Так от, друзі, книга «Приповісти Соломона» – це не корисні блогерські поради, це є Слово Боже. Хтось хоче сказати на це амінь? Амінь. Тож давайте прочитаємо, що нам Бог говорить. Відкриємо сьогодні шостий розділ книги «Приповістей». В іншому перекладі написано «Книга приказок». Такий, та ні, ну «Приповістей» красивіше звучить. «Приказок». Будемо читати шостий розділ 16-23 вірші. Уважно. Господь ненавидить. Дуже потужна заява, правда? Там не написано «Господь не погоджується», «Господу не подобається». Що написано? Читаємо. Господь ненавидить. Ненависть – це стан, коли немає жодного чинника, за який би Бог або хтось, хто ненавидить, мав погодитись з тим, що він ненавидить. Згодні? Це шостий розділ. А я не знаю, чому. Ну, шостий розділ, 12-го, з 12-го вірша, 16-го, пробачайте, по 23-й вірш. І так, друзі, Господь ненавидить 6, навіть 7 лихих властивостей. Погляд пихатий і язик брехливий, руки, що невинну кров проливають, серце, що намири лихі, існує, ноги, що спішать до зла, лжесвідка, що брехнею дихає, і того, хто поміж рідних та сусідів сіє чвари. Сину мій, тримайся батькових заповітів, не відкидай материнних напучувань, зав'яжи їх назавжди на серці, опови ними шию. Коли ти йтимеш, вони тебе вестимуть. Коли ти спати ляжеш, стерегтимуть твій сон. Коли прокинешся, до тебе заговорять. Бо всі батьківські заповіді – це світильник, а навчання – то світло, а докори і перевиховання – то шлях життя. Друзі, я знаю, що зараз багато хто з тих, хто стикається з освітою сучасною, сказав би, о, це негуманно. Так говорити – це негуманно.
Бо кожна людина, вона має право. Послухайте, друзі, ми маємо право рівно настільки, точніше, рівно в тому просторі, який узгоджується з Божим Словом. Все, що поза Словом Божим, це Бог називає гріхом. Він називає це, ти промазав, ти пішов повз ціль. Ти не потрапляєш в ту ціль. Тому, друзі, Слово Боже, воно має абсолютну властивість і воно має абсолютну здатність і абсолютну потребу в тому, щоб ми його дослухалися. Так от, друзі, давайте ще раз подивимось, які ж саме сім ненавидить Бог. І я б хотів, щоб ми не тільки зупинилися на тому, що ненавидить Бог, а й намагалися з вами зрозуміти, я для вас зробив такий коротенький огляд, чому саме Бог ненавидить кожне з цих семи. Тому давайте подивимось. І так, перше, друзі, як саме Бог які саме сім Бог ненавидить і чому? Перше, погляд пихатий. Читали, правильно, в цьому? Що таке погляд пихатий? Така людина не здатна бачити ближнього вищим за себе, і тому ніколи не отримує Божої допомоги. Хто читав Біблію, що нам говорить? Кожен ми маємо бачити або сприймати іншу людину, яким? Вищим за себе. Погляд пихатий, друзі, він ніколи не дивиться знизу вверх. Він завжди дивиться зверху вниз. Зверхній погляд такий, знаєте, погляд зверху. Друзі, Біблія говорить нам, що Бог гордим що? А смиренним дає благодать. Він навчає, він допомагає і так далі. Ось чому Бог ненавидить, друзі, бо погляд пихатий, ще раз, це коли людина, це не те, що як він дивиться. Можливо, в ньому 2 метри росту, і що ви, ну, якщо в мене 1,70 м, друзі, той, хто 2 метри, буде на мене дивитися отак. Ну, вибачайте вже, так є. Ти з цим нічого не поробиш. Але не про той погляд ми говоримо. Є деякі люди, які 1,40 м, друзі, вони отак от дивляться, знаєте, не отак, а отак дивляться на все. На все життя, на всіх людей навколо них. Ні, друзі, що таке погляд пихати? Ще раз. Це коли пихате серце підносить себе вище за потребу в Божому прощенні і його участі в своєму житті. Людина з пихатим поглядом, вона відокремлює Бога від свого життя, слухайте уважно, тому що в неї є власна думка. Пихата, погляд пихатий – це людина, яка відокремлює, вона відштовхує, можна сказати, вона виштовхує Бога за ринг, в якому відбувається саме життя. Якщо я не помиляюсь, у вільній боротьбі навіть є таке правило, правильно? Одне з правил – треба провести або прийом якийсь, або треба противника куди? За межі рингу, правильно? За межі кільця. Так само, друзі, погляд пихатий, що він робить? Він виштовхує. Погляд пихатий стан серця християнина, він виштовхує Бога за межі його життя. Бога немає в його житті. Тобто Бог намагається туди увійти, але він не може. Чому Бог ненавидить, друзі? Тому що Бог ненавидить, тому що він настільки любить цю людину, що він хоче бути з нею і розуміти, щоб ця людина зрозуміла, допомогти їй зцілитися від цього. Але погляд пихати, друзі, він не може. Він не здатний сприймати щось. Давайте читаємо далі. Не намагайтесь видати свою пихатість за Божу мудрість. Бо мудрість від Бога, вона підносить Бога, а не того, хто володіє цією мудрістю. Знаєте, що робить справжня мудрість? Вона ще нижче ставить людину. Людина, яка усвідомлює Бога, його велич і мудрість Божу, вона стає ще більш смиренною. Не тому, що Бог так робить, а тому, що в мудрості Божій, Біблія говорить нам, що в світлі Божому ми починаємо бачити світло. Ми починаємо розуміти, друзі, що насправді є важливим, а що взагалі не є важливим. Знаєте, я багато бачив, я сам був молодим, і в принципі я вважаю себе ще молодим, і коли я стикаюся з молодими людьми, мене дуже вражає одна, знаєте так, прикро вражає одна річ. Є дуже багато, дуже велика кількість християн, які не здатні змінюватись. І одна з причин, чому вони не здатні змінюватись, друзі, оцей пихатий погляд. Ще раз кажу, не про це зверхній погляд, про стан твого серця. Бог ненавидить це, бо він дивиться і він бачить, як його діти, вони йдуть прямим шляхом до пекла. Тому що вони не здатні змінитись. Абсолютно. Ти не можеш змінитись. Знаєте, якось я пам'ятаю, в дитинстві багато було спортивних секцій. Одна з секцій прийшла, яку віддали мене батьки, вони віддали на секцію боксу. І я пам'ятаю, знаєте, як для нас бокс? Це є мішок там, і ти його калашматиш зі всіх сіл, що є. І я пам'ятаю, ну, як і всі, знаєте, там бінти намотав, перчатку взяв і починаєш. І пішов до мене такий старенький тренер, він каже, ти робиш неправильно.
А я майже після кожного тренування я йшов, в мене тут такі руки, знаєте, були величезні. Він каже, ти так собі поламаєш всі руки. І знаєте, що він почав мені говорити? Він не сказав, треба більше бити. Ні, він сказав, знімай перчатки, знімай бінти. Я кажу, а як же ж мішок, боляче? Він каже, відійди від мішка, тобі він не треба. І знаєте, що він сказав зробити? Він сказав, ти маєш десь 1000 разів. І він показав, як треба складати, спочатку 1000 разів я складав кулак. Хто з вас вміє складати пальці в кулак? Я теж так вважав. Але він сказав, ти робиш це неправильно. В сенсі. Ще раз, хто знає, як складати пальці в кулак? Складіть пальці в кулак зараз. Всі вміють це робити. І я так вважав, що вмію. А він каже, ні, якщо ти хочеш правильно бити, якщо ти не хочеш зламати собі пальці чи руку, так не можна робити. І я 1000 разів спочатку складав правильно пальці в кулак. Там раз, два. А потім він каже, тепер давай я тебе навчу тримати руку. В сенсі тримати руку, я вмію її тримати. Всі вміють тримати руку. Він каже, ні, ти не вмієш її тримати. І знаєте, друзі, я відчував себе в цей час, в цей момент, я відчував себе ну трохи таким, ну, не з повна розуму. Бо якась людина мені, там, в 8-річному, намагається пояснити, як треба зжимати пальці в кулак, стискати пальці в кулак. Ось що таке погляд пихати. Коли навіть прості речі, які тобі здається, що ти вже зрозумів, ти не здатний сприймати. Чому? Тому що в тебе вже це основа твого життя. Скажіть, будь ласка, чи здатна така людина сприймати інших людей вищим за себе? Да ніколи. Чи здатний Бог навчити таку людину чомусь? Хоча він і бажає цього, але не має змоги. Друге, що ненавидить Бог. Другий пункт. Язик брехливий. Що таке язик брехливий? В принципі, кожен скаже зараз, та, брехня. Знаєте, друзі, ну, скажу так, в брехні теж є багато різновидів. Можна про це багато говорити. Але давайте узагальнимо, про що це мова. Від вмісту серця говорять уста. Хто знає такий вислів? Від вмісту твого серця. Тобто, що сповнює твоє серце, те й говорять твої уста. Скажіть, будь ласка, коли людина бреше, про що це говорить? Про стан його серця. Про стан її серця. Тобто все, що ми говоримо, друзі, от все абсолютно, що ми говоримо, якщо б ми з вами дослухались інколи, слухали і сумували те, про що ми говоримо, підсумовували, я вам хочу сказати, друзі, ми б дуже сильно здивувались, тому що з того ми б могли дійти до того, що насправді сповнює наше серце. Чим сповнює, точніше, наше серце. Так от, чому Бог ненавидить язик брехливий? Брехлива людина не здатна вміщувати Божу любов, а значить і ділитися нею з іншими. Брехлива людина, друзі, вона настільки ставить себе в центрі всього, що брехнею вона намагається збудувати світ, в який вона молодець. А всі решта? Не сильно. Брехлива людина. Нащо бреше брехлива людина? Друзі, послухайте, людина бреше для того, щоб збудувати кращий світ. Скажіть, будь ласка, що є реального в цьому світі? А нічого. Замість любові Божої її серце сповнене злом, тому замість правди їй зручніше та вигідніше брехати. Така людина не здатна любити Слово Боже, вона не здатна вміщувати Слово Боже, вона не здатна стикатися, вона не здатна взаємодіяти із Словом Божим, бо Слово Боже, воно приходить для того, щоб викрити наші наміри. Воно викриває наші наміри. Тобто людина, яка дивиться зверхньо на все, Слово Боже буде торкатися її. Воно не може, вона не здатна. От просто, слухайте уважно ще раз, вона не здатна перебувати в Слові Божому, бо Слово Боже, воно її зсередини починає розбурхувати. Саме тому Бог каже, я не можу взаємодіяти з такими речами. Третій пункт, друзі, який всім ненавидить Бог і чому? Руки, що невинну кров проливають. Послухайте, чому людина, от просто задуматись над цим, чому якась людина може або іноді робить так, що вона проливає ту кров, яка є невинною? Знаєте, я замислився над цим, бо дійсно, коли ти не розумієш цього, тобі здається, ну я ж не проливаю невинну кров. Багато з людей, вони зупиняються на тому, а чи невинна та кров, чи не невинна, і все. І цього достатньо нам. Ні. Ви задумайтесь, друзі, чому, ще раз кажу, чому хтось здатний проливати невинну кров?
Така людина навмисно підносить себе і свою правоту настільки, що заради захисту цього вона здатна нищити те святе, що зробив Бог навіть інших людей. Скажіть, будь ласка, хто в здоровому глузді хоче вбити іншого? Ніхто. Чому тоді люди вбивають інших? Тому що вони намагаються, слухайте уважно, захистити своє. Коли своє для них стає настільки бажаним, настільки жаданим, настільки величним, настільки піднесеним, друзі, вони готові вбити навіть те, що... Хто пам'ятає історію про Соломона і двох матерів, які прийшли до нього з одним дитям? Хто пам'ятає цю історію? Що запропонувала одна з них? Ну, вона сказала, це моя дитина, інша сказала, це моя дитина. Соломон пропонує, він каже, ну окей, якщо це ви кажете обидві, нехай ця дитина навпіл її розділимо і роздамо. Перша жінка каже, окей. Друга каже, краще віддайте. Слухайте уважно. В чому винне дитя? Чи хотіла перша жінка вбити цю дитину, коли вона йшла до Соломона? Ні. Чому раптом вона погодилась на це? Чому раптом гарні люди, гарні, непогані християни, раптом отак, в одну мить, щось змінюється, і ти бачиш людину, яка здатна вбивати, яка переступає всі бар'єри? Чому? Все дуже просто, друзі, для того, щоб захистити своє. Своє, друзі, і це ще раз, пихатий погляд зсередини серця, воно настільки бажане, воно настільки жадане, що люди здатні навіть те, що вони не хотіли 3 хвилини тому робити, вони будуть робити це. Чому? Ще раз. Бог, це є прояв природи самого диявола, що приходить красти, бити, вбивати і згубити. Чому він це робить, скажіть, будь ласка? Тому що він хоче вбивати? Ні. Тому що він хоче відстояти свою правоту і думку про те, що він більший за Бога. Скажіть, будь ласка, в чому претензія диявола була до Люцифера, до Бога? Він сказав, я не гірший за тебе. Правда? Дивіться, друзі, він не сказав, що він ненавидить Бога. Він не сказав, що Бог не правий. Нічого з цього ми не бачимо. Що він сказав? Він сказав, я теж. Ого-го. Ось і все. В цю мить, друзі, ця людина, вона здатна вбивати те, що було для нього ще 2 хвилини там, або 2 миті, 2 моменти тому, 2 секунди тому, що для нього було важливим. Дивні речі, да, Соломон писав? Давайте подивимося ще. Що ще ненавидить Бог? 4-й пункт. Серце, що снує лихі наміри. Підступність і відсутність щирості завжди є проявом та основою гріха. Друзі, коли ми говоримо про гріх, точніше так скажу, говорячи про гріх, якщо ми маємо на увазі курить, там, палить, або там, випиває, або там, ще якісь гріхи, знаєте, такі, ті гріхи, які осязаємо, я хочу сказати, це погано, це є дійсно гріх. Але насправді більшим, ну неправильно сказати більшим, а більш підступним, отак скажу, більш підступним гріхом є той гріх, коли ти всередині себе, ти припиняєш бути щирим. Ти припиняєш бути не просто щирим, ти припиняєш бути відвертим, ти припиняєш бути людиною, ти ставиш свої думки, своє уявлення про все, ти ставиш їх вищим за те, що створив Бог, і те, як це створив Бог. Давайте подивимось, друзі, ще. Неважливо, які причини відсутності щирості, наслідки завжди одні й ті самі. Ще більше заглиблення у темряву, що немає виходу. Скажіть, будь ласка, який є вихід з гріха? Це єдиний вихід. Іншого виходу не існує. Людина, яка не здатна каятись, скажіть, будь ласка, куди вона йде? Ще більше прирву. Вона заглиблюється туди більше і більше і більше. Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, щоб людина була здатна покаятись? Щирість, відвертість. Правда? Ось чому Бог, друзі, коли він говорить про мотиви серця і мотиви життя кожного християнина, він завжди використовує одні й ті самі слова. Щирість, відвертість. Щирість, відвертість. Щирість і відвертість. Послухайте, друзі, щирість і відвертість, вона завжди, майже завжди,
щирість і відвертість, вони є, скажу так, вони виглядають не наче програшні речі. Тому що коли ти щиро, відверто у чомусь зізнаєшся, от послухайте, в ту мить, коли ти говориш щось, що в тобі, можливо, неправильно, скажіть, будь ласка, що в цей час відчувають решта людей? Силу. Вони відчувають, що вони піднімаються над тобою. Бо їм здається, ну я ж не такий. Тому багато віруючих людей, вони намагаються скривати. Багато людей, ми намагаємось скривати якісь темні речі і не виходити з них, думаючи, що якщо ніхто ні про що не дізнається, я з цього викручусь, я з цього якось вирулю, я з цього якось вийду. Не вийдеш. Знаєш чому? Тому що кожен наступний крок – це крок ще безодню. Тому Бог, він ненавидить це. Він ненавидить серце, яке снує лихі наміри. Що таке лихі наміри? Тобто він каже, а що можна ще придумати? Що можна ще вигадати? Яку ще схему можна вигадати? Послухайте, друзі, кожного разу, як ти вигадуєш якусь схему для свого життя, ти віддаляєшся ще більше далі від Бога, і ти заходиш ще глибше в глибини гріха. Звідти виходу немає. Наступна річ. П'ята. Ноги, що спішать до зла. Хто з вас пам'ятає себе, коли ви були ще грішними? Пам'ятаєте трошки те життя? Скажіть, будь ласка, з якою швидкістю ви намагались щось ще вигадати, коли треба було вигадати? Дуже швидко, правда? Дуже швидко. От слухайте уважно. Величезна проблема в тому, що коли ми покаялись, прийняли Христа в своє серце, багато з нас, ми... прийнявши Христа, ми не одразу змінились. І іноді, на превеликий жаль, друзі, ноги, які спішили до зла, вони залишаються в нас такими самими. Навіть після того, як ми прийняли Христа. Старанністю прагнення задоволення гріха. Що таке гріх? Гріх – це було знов-таки самозахист. Намагання не порушити, не зрушити себе з того п'єдесталу, на який ми себе поставили. І ми були дуже швидкі до цього. Якщо хтось намагався це зробити, що ми робили? Якщо хтось до приходу до Бога, до того, як ви прийшли до Бога, хтось намагався вас зневірити решту в тому, що ви молодець, що ви робили? Ви швидко намагались пояснити тому хлопцю, що він не правий, да? І всім решті, що вони теж не праві, правда? Ноги, які спішили до зла. Так от, друзі, це завжди риса, яка притаманна життю грішника. Проте дитя Боже прагне розкаяння та бігти за Богом, бути старанним до нього. Що намагається зробити дитя Боже? Воно намагається навпроти ніг, що спішать до зла, воно намагається спішити до покаяння. Воно спішить до покаяння. Скільки має пройти між тим, як ти дещо там торкнувся або, ну, об'єднався з гріхом. Скільки має пройти часу для того, щоб ти намагався покаятися? Отак. Чим швидше, тим краще. Що намагається зробити решта людей? Хто мені нагадає, що зробив Адам і Єва, коли вони згрішили? Як швидко вони це зробили? Одразу. Тільки згрішили, почули про Бога. Тоді, до речі, вперше ми чуємо про слово «протяг». Знаєш, що таке протяг? Сквозняк. Відбувся протяг в Едемському саді. Адам з Євою сховалися. Друзі, так само, на превеликий жаль, дивіться, ноги, що спішать до зла. Так само, на превеликий жаль, відбувається. Скажіть, будь ласка, з якою швидкістю людина вигадує собі виправдання, коли її схопили на гарячому? Миттєво, навіть швидше. Ми одразу знаємо, що таке швидкість світла, да? Виправдання. Ви ніколи не замислювались. Знаєте, в кого є діти? В кого є діти? От нас Артурчик, я іноді намагаюся. Я посміхаюся завжди, коли йому щось, ти знаєте, поставив його в кут. І ти йому кажеш, ну? І от швидкість, з якою він вигадує щось. Вона просто, це швидкість світла, друзі. От реально, швидкість світла. І мгновенно, я не винний, оті винні всі. Решта, але не я. Друзі, це є риса, яку ненавидить Бог. Далі, шостий пункт. Що ще ненавидить Бог і чому? Лжесвідка, що брехнею дихає.
Використання брехні як інструменту для більшого, для ще більшого піднесення самого себе над іншими задля задоволення власних амбіцій. Друзі, хто підносить, хто брешить? Ми вже говорили про це. Брехнею дихає. Знаєте, це, я не знаю, хто, можливо, краще сказав, але не просто брешить, а дихає брехнею. Якось спитали Уінстона Черчилля, спитали, коли брешуть політики. Знаєте, що він відповів? Ні. Він сказав, кожного разу, як ви бачите, що в них шевеляться губи. От тільки губи почали шевелитися, все, рухатись, все, він бреше. Друзі, людина, що звикла ставити себе вищим за решту, знаєте, що вона завжди буде робити? Вона буде швидка на брехню. Дуже швидка на брехню. Вона дихає цією брехнею. І таку людину намагайте, ну, спробуйте таку людину взяти у, знаєте, я так завжди кажу, я вчора дивився десь в Ютубі, взяли, купили в одному з закладів, не буду говорити в якому, купили рулетку, будівельна рулетка. І там людина так дивиться, каже, тут 190, 195, потім 200, потім ще 5, ще 5, ще 5, а потім 210. Він каже, а як це? От скажіть, будь ласка, як будувати з такою рулеткою? Так от, друзі, людина, що брехнею дихає, вона завжди буде лжесвідком. Ти ніколи не можеш з неї, від неї отримати якісь реальні відповіді. Це неможливо. І знаєте, іноді я люблю, що люблю? Я іноді люблю занотовувати відповіді людей. Тому що іноді, якщо ти поговориш з цією людиною за 2-3-4 дні, відповіді будуть відрізнятись. Бо це ж треба тримати в голові все, що ти брешеш. Знаєте про це? Знаєте, як це важко? Знаєте, як це важко? Слава Богу, хоч одна людина чесна. Решта таке, ні, знайомий, ні, не знайоме нам це. Друзі, послухайте, на превеликий жаль, це правда. І сьома, давайте, сьомий пункт. Що там ще написано, сьоме, що ненавидить Бог? Того, хто поміж рідних та сусідів сіє чвари. Ви знаєте, завжди говорив, говорю і буду говорити. Ви знаєте, є відносини, які є святими. Що це за відносини? Чоловік і дружина, батьки і їхні діти, пастор і церква, друзі, брати та сестри. Це є святі відносини. І, друзі, Бог кожного разу, як ми намагаємось зруйнувати ці відносини, хто згоден, що це святі відносини? Правда? А тепер уявіть собі, що має відбутися, або чому якась людина має або може підняти свою п'яту проти таких відносин. Скажіть, будь ласка, що за цим має стояти? Сказати вам чесно, відверто? Пихатість. Тобто ця людина намагається не дозволити зрушити себе з п'єдесталу знов-таки, і вона заради цього готова навіть поплюжити такі святі відносини. Друзі, це був такий один вчитель, Януш Крочак. Хто-то чув про нього чи ні? Януш Крочак, це був один з педагогів. Він загинув в газовій камері в одному з концентраційних таборів німецьких. Як це відбулося? В принципі, він був чех чи поляк, я не пам'ятаю точно, і його не мали туди запроторити. Але він був викладачем для багатьох єврейських дітей. І коли сказали німці, що вони тих дітей відправляють в газову камеру, він сказав, я був з ними поруч, і я з ними поруч загину. І він пішов в цю газову камеру, навіть попри того, що його не посилали туди. Тобто це було добровільне його таке рішення, він пішов з ними, він, на превеликий жаль, з ними загинув. Скажіть, будь ласка, чи була ця людина відверта, щира в своїх намірах? Яким чином ми це знаємо? Він переступив черту, правда? Яку багато людей не здатні переступити. Це ціна свого власного життя. Тому ми кажемо, ця людина щира, ця людина відверта. Так от послухайте, на противагу цього є черта, яку ми не можемо, межа, яку ми не можемо переступати. Знаєте, що це за межа? Це оці святі відносини. Рідні або сусіди, ті люди, які поруч. Та людина, яка переступає цю межу, скажіть, будь ласка, коли їй можна вірити? Ніколи. Ми кажемо, що для таких людей не існує нічого святого. Друзі,
От послухайте мене, чому Бог це ненавидить? Триєдиний, бачите, я для вас підкреслив це. Триєдиний Бог ненавидить тих, хто намагається розділяти та знищувати єдність. Ще гірше, коли така людина намагається руйнувати найцінніше, щирі, відкриті родинні відносини між людьми задля задоволення своїх власних прагнень. Колись був такий один з Цезарів, один з правителів Риму, він сказав, його мета була «розділяй і володарюй». Ти не можеш володарювати, ти можеш володарювати, якщо ти стаєш краще і краще і краще. Це таке, знаєте, природнє володарювання, правильне. Але якщо ти не хочеш розвиватися, якщо ти хочеш, щоб було, ти завжди був правий, єдине, що ти можеш робити, і єдине, що тобі залишається робити, це розділяти. Послухайте, це не є Божий задум, це не є Божа стратегія. Божа стратегія, пам'ятаєте, він сказав, якщо ти хочеш бути більшим, стань для всіх меншим. Абсолютно навпаки, розумієте, друзі? Слово Боже, воно абсолютно навпаки. І, знаєте, хтось, можливо, зараз з вас запитає, пастор, а нащо ви нам це говорите? Ми ж не такі. І, знаєте, я дуже вірю, друзі, хочу сказати, я вірю, справді, я вірю, друзі, що ви не такі, що ми з вами не такі, правда ж? Я вірю, що ми не такі. Я, принаймні, друзі, бути пастором, розуміючи, що в твоїй церкві хоча б одна з цих сім присутня, я вам чесно хочу сказати, це треш. Це б не дуже хотілося мені. Тому я вірю, що ми не такі. Але чи не нагадує вам такий опис стану серця якоїсь людини щось? Чи не нагадує він вам щось? Ну, давайте так, відверто скажемо. Нагадує чи ні? Що нагадує? Для мене він нагадує, що в серці такої людини є повна відсутність Бога. Знаєте, що робить Бог? Яким чином ми маємо усвідомити, точніше, отримати підтвердження того, що в тебе є Бог? От знаєте, я для себе вивів такий один практичний інструмент. Послухайте його зараз уважно. Хто з вас після вашого прийняття Ісуса Христа Господом і Спасителем стикався з гріхом? Стикались чи ні? Я стикався. Не знаю, як ви, я стикався точно. Принаймні, це відверто. Так от, кращого інструменту для підтвердження того, що в мене є Дух Святий, я не знайшов. Знаєте, яке? Коли ти згрішив, Дух Святий починає повертати тебе в бік Бога. Ти повертаєшся. Він просто всередині от бере отак, розвертає тебе в той бік. Він розвертає тебе в бік покаяння. Він розвертає тебе в бік, знаєте, зламу свого серця. Він просто розвертає тебе в той бік. І коли в тебе цього вже не залишилось, коли ти розумієш, або хтось інший каже тобі, що ти зробив щось погане, і в тебе не відбувається цього, друзі, це означає лише одне, що в тебе є відсутність Бога. В тебе таким чином трапилось, що в тебе пустота знову виникла в серці. Відсутність Бога. Його там знов немає. І ось це дуже жахливий стан. Я думаю, що сьогодні Бог, він хоче сьогодні говорити, бо це тільки перша частина. Я думаю, що Бог хоче говорити, друзі, в наші серця. Чому Соломон залишив нам ці поради? Щоб нам ніколи не здалось, що наша власна правда у житті з Христом, наша власна справедливість та амбіції здатні щось колись реально побудувати. Послухайте, Біблія говорить, що Бог є святий, і ніщо не святе в його присутність не увійде. Що є найнесвятішим в житті християнина? Друзі, це власне бачення того, що бачить Бог. Ще раз хочу сказати, наголосити. Що є найнесвятішим в житті християнина? Це власне бачення того, яке відрізняється від того, як бачить це Бог. Оце є найнесвятіша річ. Скажіть, будь ласка, який плід саме з'їла Єва? То було яблуко, чи гранат, чи що це було? Це неважливо. Знаєте чому? Найважливіше було то, що вона вважала, завважала в якусь мить, що її думка, її погляд, що це не є проблемою, воно теж має право на життя. Оце, друзі, є найнесвятіша річ, і саме тому Соломон, він намагається привернути нашу увагу. Скажіть, будь ласка, оці всі сім речей, хто з вас помітив, що всі вони говорять про одне, майже про одне те саме? Про пихатість людини. Вони говорять про намагання поставити себе вищим за Бога та його думку.
Знаєте, я здивувався, чесно кажучи, навіщо сім? Чи не можна було однією фразою все це сказати? Ні, друзі, не можна. Знаєте чому? Тому що Бог знає кожного життя кожного з нас. Коли ти говориш з людиною, один аргумент приводиш, він каже, а в мене є інша думка. Тож Бог провів нам, навів нам сім аргументів, кожен з яких говорить про одне те саме. Про одне те саме. Він говорить, не намагайся поставити себе вищим за Бога. Бо коли ти ставиш себе вищим за Бога, наступної, кожної наступної миті розумієш, що ти принижуєш самого себе. Знаєте, я написав собі такі слова. Те, що завжди здавалось нам не таким вже й поганим, в реальності є тим, що Бог ненавидить. А він ніколи не буде співпрацювати з тим, що він ненавидить. Бог ніколи не співпрацює з пихатими людьми. Знаєте чому? Тому що така людина здатна зрадити. І вона, скоріш за все, зрадить. Пихата людина задля захисту самого себе і своїх власних думок, і свого власного бачення, вона здатна на зраду, навіть якщо вона не хоче зраджувати. Людям завжди простіше вважати, що вони все прорахували і все розуміють. Проте лише чисте та щире перед Богом серце має шанс на майбутнє. Давайте прочитаю вам Якова, 5 розділ, 16 вірш. Якова. Отож, завжди сповідуйте один одному гріхи. Скажіть, будь ласка, коли ми маємо це робити? Ви ніколи не задавали собі запитання, навіщо? Послухайте, чесно кажучи, мені не цікаві гріхи інших людей. Я не знаю, як вам, коли ти їх наслухався вже, в якійсь мить тебе починає нудити від цього. Але я розумію, що це невід'ємна частина. І знаєте чому? Тому що це важливо для тієї людини, яка це говорить. Бо таким чином вона здатна зцілитись. Від чого? Вона здатна зцілитись від пихатості. Від самопіднесення. Бо коли ти сповідуєш один одному гріхи, скажіть, будь ласка, як піднесено ти себе відчуваєш в той час, коли ти це робиш? Прям такий... Я молодець! Оце я налажав! Ніхто так себе не відчуває. В цю мить ти відчуваєш, наче тебе роздирають на частини. Але я хочу вам сказати, друзі, це зцілююча річ. Давайте дочитаємо. Отож, завжди сповідуйте один одному гріхи, які ви чините, і моліться одне за одного. Якщо хтось прийшов до тебе, якщо хтось відкриває тобі своє серце, це не час вважати себе кращим або вищим, або більшим за цю людину. Це час, коли ти маєш спуститися до того стану тієї людини, яка зараз до тебе прийшла, для того, щоб молитися разом з ним. Один за одного, зверніть увагу, один за одного. Тобто той, хто не згрішив, має молитися за того, хто згрішив. І той, хто згрішив в цей час, він має перевагу молитися за іншого. Щоб зцілитися, Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. Знаєте, друзі, чому ми інколи не отримуємо відповіді на свої молитви? Прийшов час читати Якова 5:16. Прийшов час читати Якова 5:16. Знаєте, чому Біблія говорить нам, що небагато ставайте пастирями? Я вам скажу, механізм цього дуже простий. Коли ти є пастор, коли ти проповідуєш людям, і це є реальність, це правда, повірте. Коли ти проповідуєш іншим, тобі завжди здається, що ти допомагаєш людям викрити якісь проблеми, які є в їхньому житті. І скажіть, будь ласка, яка в цьому є, яка в цьому є, то, на чому ти можеш споткнутися? Проблемка. Знаєте, яка? Іноді, допомагаючи іншим, ти не допомагаєш сам собі. Ти можеш допомогти іншим, але сам ти можеш не почути те, що ти намагаєшся донести до решти людей. Тому Біблія говорить, небагато ставайте пастирами. Небагато. Не тому, що, друзі, це є погано. Це дуже класно, коли ти є пастир, коли ти піклуєшся, коли ти опікуєшся життям, долями, там, серцем людей. Це круто, це класно. Це благословенне Богом служіння. Скажіть амінь. А це амінь, друзі. Це є благословенне служіння. Але в той самий час ти маєш завжди бути напоготові, щоб ти сам, допомагаючи решті, щоб ти сам не обманув себе. Я не знаю, як це буде українською, вибачайте. Щоб ти сам не самообманув себе.
Да, це є проблема. Давайте я ще раз прочитаю вам ще. Щирість, відсутність обману, двоєдушності та підступності – це єдине, що несе в собі природу самого Бога і містить в собі майбутнє. Давайте відкриємо друге посилання до Коринтян 3.18. Я вже майже закінчив. Друге посилання до Коринтян 3.18. Всі ми з відкритими серцями, скажіть разом зі мною, відкритими серцями. Дуже слушне, друзі, вислів, зараз ми поговоримо ще про це. Всі ми з відкритими серцями споглядаємо славу Господню. Коли твоє серце закрите, коли твоє серце сповнене пихатості, ти не споглядаєш на славу Божу, ти не бачиш її просто. Її не існує. Розумієте, друзі? Її не існує. В тебе відбувається в серці критика самого Бога. Скажіть, будь ласка, що зробив диявол? Він почав критикувати Бога. Як у дзеркалі. І всі ми були перевтілені в його образ у все більшій його славі. Скажіть, будь ласка, чи здатна перевтілюватись, змінюватись, трансформуватись людина, яка не бачить славу Господню? Ні. Бо нема в що. Просто ти не можеш. Ти не здатний. В тебе немає цієї здатності, бо ти не розумієш, що робити. І перетворення це від Господа, який є Духом. Я для себе записав, для вас такі слова записав тут. Що таке відкрите серце? Знаєте, бо це таке визначення, яке для багатьох людей, воно залишається такою, знаєте, мантрою, християнською мантрою, прославлення. Відкрите ваше серце для Бога. Я пам'ятаю, як я тільки прийшов до Бога, коли говорили відкрите серце для Бога, я стояв абсолютно не розуміючи, що саме я маю зараз зробити. От дивіться. Хопа, я можу підняти праву руку. Я можу присісти. Я можу зробити. Я можу це зробити. Як відкрити серце? От як це? Що я маю з цим зробити? Яким чином? Дві руки треба підняти, чи ногу ще праву треба підняти? Що треба робити? Ви знаєте, що таке відкрите серце? В кожного з нас є якесь своє власне розуміння. Так от, я для вас записав. Що таке відкрите серце? Це здатність людини. Здатність людини сприймати перше, сприймати себе та оточуючий світ через світло Божої любові. Тобто, друзі, я абсолютно маю сприймати самого себе і всіх людей так, як їх любить Бог. Скажіть, будь ласка, як я маю сприймати злих людей? Так, як їх любить Бог. Чи любить Бог злих людей? Любить? Любить. Сильно любить? Сильно. Відкрите серце, друзі, це означає, я приходжу, я кажу, Бог, я відкриваю, я готовий простити всіх. Не тому, що вони цього гідні, а тому, що я негідний твого прощення був. І друге, друзі, це здатність людини реагувати і діяти в цьому світі навколо себе через світло Божої любові. Скажіть, будь ласка, чи здатна людина з відкритим серцем брехати? Послухайте, їй ближче буде сказати навіть гірку, але правду. Їй простіше, їй краще. Мотиви такої людини, друзі, вони завжди будуть чистими. Чому? Тому що для неї це важливо. Знаєте, вибачаюсь, зараз ми всі дорослі, я сказав би так. Можливо, в теперішньому сучасному світі це не є якась цінність, але я вважаю особисто, і Біблія, ми читаємо, вона говорить, що дівчина до миті, коли вона одружується, правильно, щоб вона зберегла свою цноту. Я вам хочу сказати, друзі, я б от порівняв би щирість і відвертість із цнотою. Її легко втратити, але її дуже складно відновити, майже неможливо. Тому я б хотів сьогодні, щоб кожен з нас, ми замислились з вами, друзі, над цими сімома заповітами, над цими сімома речами, про які говорив Бог. Знаєте, я наприкінці думав, чесно кажучи, думав не говорити вже ці слова, але зараз відчуваю, що треба їх прочитати. Я хочу прочитати вам, друзі, прості слова із другого послання до Петра, 2 розділ, 21 вірш. Я завершу вже проповідь. Написані такі слова. Краще для них було б і не пізнавати праведної дороги, ніж пізнати святу заповідь, передану їм, і знову зректися її. В яку мить ми зрекаємось, друзі? Коли ми перестаємо бути відвертими і щирими. В цю мить ми підносимо себе знову над Богом.
Можливо, ми ще не почали грішити, можливо, не почали знову робити якісь, ну, погані речі, але я хочу сказати, в цю мить, коли ти просто припиняєш бути щирим, щирим, справжнім, таким, яким Бог тебе створив, під час того, як кров Христа умила тебе, друзі, в цю мить, що трапляється з такими, справедливо говорить прислів'я, пес повертається до свого ж блювотиння, або як свиню не мий, то вона все одно грязюку знайде. Друзі, я вірю, що Господь не таку долю приготував для кожного з своїх дітей. Амінь. Я хочу просити вас, знаєте, нехай це буде домашнє завдання після цієї проповіді. Я написав собі так. Кожен з нас має тепер усвідомити та написати самому собі, що ми маємо робити замість цих семи. Що я маю зробити? Якщо там серце пихати, очі пихаті, окей. А що має бути? Якими мають бути мої очі тепер, коли я пізнав Бога? І знаєте, ми отримали другий шанс на нове життя. Тож давайте спробуємо скористатися ним, щоб в нашому житті прославився Христос. А повірте, Він вміє прославляти тих, хто вміє прославляти Його. Амінь. Давайте зараз схилимо наші голови. Ми будемо молитися зараз. Я думаю, що нам варто і є про що говорити сьогодні з Богом. Дорогоцінний Батько Небесний, Боже, ми дякуємо сьогодні Тобі. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що сьогодні Ти є тут, за те, що сьогодні, Господь, Ти промовляєш наші серця, за те, що сьогодні, Господь, Ти говориш про ці важливі речі, важливі для Тебе речі. Господь, можливо, вони сьогодні не здаються нам такими, можливо, ми трошки зверхньо дивимося на все це і не усвідомлюємо або не відчуваємо цього, але, Господь, вони є важливими до Тебе. Для Тебе вони настільки важливі, що Ти говориш нам сьогодні, що Ти ненавидиш їх, що в Тебе є ненависть в Твоєму серці. Господи, я прошу Тебе, навчи мене сьогодні, торкнись мого серця і навчи мене, Господь, не жити таким життям. Я прошу Тебе, Боже, дорогоцінний, даруй мені, Боже, Твій погляд на речі. Даруй мені усвідомлювати, розуміти, Господь, те, що сьогодні усвідомлюєш, бачиш і розумієш Ти. Боже, якщо я в своєму серці сьогодні говорю, в мене все окей, в мене все абсолютно окей, в мене немає жодних проблем, я є красавчик в очах Бога, в очах Твоїх, Господь, дай мені реально усвідомити, розуміти, Господь, хто я є сьогодні. Так я знаю, що Твоя любов до мене безмежна. Твій Син Ісус Христос пролив своє життя, пролив свою кров на хресті. І Ти цінуєш мене, і Ти бачиш мене як свого рідного сина або доньку. Але також, Господь, я хочу бути, я не хочу забути ці заповіти. Я хочу нав'язати, пов'язати ці заповіти на своєму серці, своєму житті, щоб ніколи цього не зріктися. Щоб знов не потрапити в ту халепу, з якої Ти мене дістав. Ціною життя свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Тобі велич, Тобі слава, Тобі хвала, Тобі вся шана, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Знаєте, друзі, отака проповідь сьогодні була. Я не знаю, наскільки вона була така, знаєте, підхоплююча, можливо, мотивуюча, чи ще щось, я не знаю. Але я знаю точно одне, що... Самі такі проповіді, друзі, якщо ми приймаємо їх до щирого, від щирого серця, хочу вам сказати, вони змінюють наше життя, вони змінюють абсолютно нашу долю. Амінь.